Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої програми сьогодні Микола Володимирович Томенко, наш земляк, власне, людина небайдужа і людина, яка готова спілкуватися на будь-які теми. Я сподіваюся, що сьогодні ми так і зробимо. Тому лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко сьогодні гість нашої студії. Микола Володимирович, вітаємо вас. Вітаю. Дякуємо, що завітали. Давайте от так почнемо з такого, з людського. Що хвилює вас сьогодні найбільше? На що найперше звернена ваша увага? І що непокоїть в цій ситуації? А що радує, можливо, і таке є? Ну, я визначився, як і дію, тобто сфера якби і зацікавленості, і професійної, і людської, це все, що пов'язано не просто з гуманітарною сферою, я це називаю світоглядною війною. Тобто для мене важливо, що ті речі, які я 10-15 років назад говорив, і, на жаль, не завжди підтримували, значить, сьогодні, здається, і, як казав сьогоднішній іменник Остап Вишня, і чухраїнці, і малороси, і всі на світі, які пропагували тут не дуже українські речі, зрозуміли, що без цих цінностних українських речей нічого не буде. Поки ми не будуємо країну, де абсолютна більшість людей буде пишатися, що вони українці, захищати свою українську. З українською ментальністю, я б сказала, так. То вже ж, а смисл наш звільняти від чого? Якщо ми навпаки себе звільнили від чужих впливів і так далі. Тому ці речі, це пріоритетні речі в мене, як там професора кількох університетів, як людина, яка веде такі світоглядні проекти. Тому що, ще раз хочу сказати, це вкрай важливо, тому що окрім військової перемоги, нам вкрай потрібна ця світоглядна перемога. І з огляду на це і експертна, і політична робота, тому що я намагаюся своїх колег долучати, не просто заходи, вечори, там творчі, ще щось робити, а впливати і на прийняття рішення. От ми були активно в бюджетному процесі, і з сумом і скептисом хочу сказати, що фактично це перший бюджетний рік, коли розробники бюджету між першим і другим читанням практично не послухали зауваження ні експертів, ні громадського спільства, ні фахових середовищ і так далі. Да, дійсно, все, що стосується Збройних сил України, воно суттєво збільшено, хоча теж з великими заостереженнями, тому що подивимося, якщо це буде місцевий податок, який зараз місцевих рад забирають центральний бюджет, ПДФО. Як він буде зібраний, як він буде розподілений і так далі. Тобто це включно з цим місцевим бюджетом, податком, виглядає, що фінансування на оборону збільшено. Але парадоксом полягає те, що все рівно відбувається звуження фінансування, на мою думку, важливих галузей. Це галузей гуманітарної сфери і, умовно кажучи, сфер виживання. Тому що ми зрозуміємо, що є велика кількість людей, і старших людей, і пенсіонерів, і викладачів, і вчителів, і медиків, які треба працювати, і які вже третій рік так само у стадії виживання, оскільки уряд практично не змінював параметри соціальних видатків, тобто вони не збільшувалися. В цьому році передбачено це збільшення, важко сказати, що це збільшено. Мінімальна пенсія десь на 300 щось гривень буде збільшена. І складатиме 2360, соромно сказати перед пенсіонером, що уряд вважає, що це серйозне збільшення. До речі, коли мені кажуть, так от ви маніпулюєте, говорите, що мінімально, є ж середня, більша. Я скажу вам за середню, за більшу. Перша мінімальну пенсію у нас отримує більше 3 мільйонів людей, так, щоб ви розуміли. Да? Тобто це значна кількість пенсіонерів. Безперечно. А якщо говорити про великі зарплати, це дико порівнювати їх з малими. У нас же свій час президенти не хотіли сваритися з суддями, з корумповою, на жаль, нашу судову систему. І в нас і в Конституції, і в законі судоустрій судді у нас виведені за межі пенсійної системи. У них називається пожиттєве утримання. Так от, щоб ви розуміли, я неодноразово пропонував, особливо в період воєнного стану, з 14-го року, а особливо з 2022 року, є всі підстави сьогодні обмежити максимальні і виплати по наглядових рад, і пенсії, і зарплати, бо воєнний стан. У нас же з вами забрали політичні права, ми не можемо тут великі мітинги проводити, акції протесту і так далі, бо правовий режим воєнного стану. Чому ми не можемо сьогодні упорядкувати цю історію? Щоб ви розуміли, в бюджетному році буде збільшена середня пенсія суддів –
ну, фактично до 100 тисяч. Тобто середня пенсія на суддів 100 тисяч, є максимальні 200 тисяч. І середня пенсія у нас простого пенсіонера, ну, як ми в тому числі будемо пенсіонерами, да? 5 там з чимось тисяч. Да? Буде пізніше 6 тисяч. От, скажіть мені, є така країна десь в світі, щоб різниця між пенсіонерами складала там 20 разів і так далі. Ні, я не знаю такої жодної країни. Тому моя позиція зважаючи, була така. Зважаючи на ситуацію, що ми воююча країна. Звичайно, взагалі тому не я і пропонував на час воєнного стану, а там розберемося. Да? Сьогодні, якщо у нас сьогодні максимальна пенсія 20 тисяч 930 гривень. От не вмруть судді, мені здається, якщо 20 тисяч 930 максимально, а не 200 тисяч отримувати. Да? Вони ж не бідували за життя, давайте чесно скажемо. Тому я цей приклад привів, я ну, соціальної справедливості. Ми ж соціальна держава. Дивіться, у нас всі структури влади не зменшили центральні, а збільшили собі. У мене питання, що якісь повноваження додалися? Та навпаки, повноважень менше. Вони сьогодні обмежені, ні прийом громадян не проводять, ні якісь, так би мовити, речі, шоу, мирні, заходи, концерти і так далі. Якусь леву частину забрали повноважень, ну, їх, ну і вони цинічно виглядають, тобто їх не проводять. Тобто люди менше працюють. А мені питання, а чого ж ми тоді збільшуємо? Податково збільшили більше на, як на 3 мільярди податково. І відновили перевірки. Зараз бізнес буде край у нас, значить, в воюючій країні. Да? Офіс Генеральної прокуратури, ну, в цілому генеральна, майже на 1.5 мільярда. Що прокуратура таке спеціальне робить? Ми передали леву повноваження з прокуратури сьогодні на НАБУ, ДБР, антикорупційний, уже БЕП є, кого тільки немає і так далі. От ми забрали в БЕП, що ж податкової ми забрали частину повноважень, в СБУ частину повноважень по економічних злочинах забрали, передали в Бюро економічної безпеки, яке теж фінансується. Там зарплати такі, аби ви побачили, як не показуєте журналістам, викладачам, вчителям, які зарплати там отримують. Тобто ви збільшили кількість антикорупційних структур і збільшуєте фінансування тих, в яких забрані повноваження. Ну так же не можна, друзі. Тобто якщо ми сьогодні ходимо і по Черкасах, чи по Києву, збираємо на елементарні речі для там, воїна, захисника і так далі, а тут мільярди наліво-направо, ніхто нічого не каже. Значить, я подивився, от я вчора написав статтю, тут, ну і, напевно ж, такі дуже фанати Верховної Ради теперішньої, да, мене там почали клювати про популізм і так далі. Я, друзі, ну якщо ви вважаєте, що це дешевий популізм, що у нас партії отримують 840 мільйонів на піар під час війни, ну це просто, ну більшості країн взагалі такого немає, не дають гроші партіям на політичну рекламу. У нас під час війни дають майже мільярд. А помічники, щоб ви розуміли, значить, фонд помічників депутата Верховної Ради, значить, я не знаю, може тут у нас помічники депутатів день і ночі працюють на Черкащині, значить, я не чув, правда. Значить, помічники Верховної Ради, фонд у депутата на рік мільйон. Він отримує в місяць 88 тисяч. Тобто, що це означає? Я подивлюсь, середньостатистичний депутат у нас, ну, у нас не активні депутати, давайте чесно скажемо, один помічник, максимум два помічника. Навіть якщо у вас два помічника на зарплаті, да, загально то 32. Значить, 88 розділіть на 2, 44. Ну, вибачте, то це у нас професор менше 20 тисяч отримує, значить, старший чоловік, який все життя писав книжки, підручники, підготував школу і так далі. Так тоді давайте всі будемо боротися, це українська мрія, щоб стати помічником депутата. Якщо одні 88 отримують, одні 44. За що у мене питання? Значить, я вже мовчу про фінансування Верховної Ради, ну давайте скажемо так, її термін завершився. Значить, і я говорив про те, що да, дійсно, вона продовжує свою діяльність, ми не можемо організувати належним чином вибори, я тут підтримую непроведення виборів, ну вони мусили у нас бути в останній тиждень жовтня 5-го року, тобто цього року. Але виникає питання, ну, можете зайти на сайт, слава Богу, я в тому числі пробив, що вони хоч тепер інформацію про себе, вони ж закрили всю інформацію останні 2 роки, невідомо, що вони роблять, голосують і так далі. Вони це відкрили, до речі, інформацію про депутатів закрили, помічників депутатів, це тайна велика. Значить, приїжджають раз вони в місяць на 2 дні. Ну, я перепрошую, нафіга більше трьох, десь виходить 3,5 мільярди, ми витрачаємо на Верховну Раду, яка збирається, ну, як в радянські часи, раз в кілька місяців. То тоді люди працювали на своїх місцях, да, і тільки да. Їздили на сесії, це і, було і нормально. І я так само вважаю, так. Що апарат ми залишаємо, апарат комітетів, апарат секретаріату, вони і так працюють там. І, до речі, професійні люди багато і так далі. А депутати відпрацювали свій термін, так доля склалася, що вони залишаються. Давайте перейдемо на громадські засади. Це ще 2,5-3 мільярди. От ми дивіться, там мільярд, там 2 мільярди, 3. Ми мільярдами говоримо. Да? А десь там, значить, розмова йде про коли на культуру, мене це теж бісить, що от там
ну, напевне, не треба зараз голодомором займатися і так далі, так далі. То коли йдеться про 20-30 мільйонів, чи навіть 100 мільйонів на культурологічні речі, до речі, більшість платять меценати або міжнародні проекти, це не треба. А прокуратурі 3 мільярди треба, можна, це нормально. А Верховній Раді 3 мільярди можна і так далі. Ми 25-го будемо вшановувати Голодомор, це 90-ті роковини, 33-й рік і так далі. Сьогодні де важливо показати, як Росія і той знищували українців для того, щоб перетягти більшу кількість країн на нашу сторону, щоб показати правдиву історію і так далі. Інша справа, що треба перевірити, може завищені там цифри на цю другу чергу Голодомору і так далі, але його треба робити. Я вже взагалі мовчу, щоб ви розуміли, що в загальному бюджеті культура в нас складає за різними оцінками від 0,1 до 0,2. Що ви хочете, давайте не будемо фінансувати культуру і так далі. І що це допоможе армії? Та не допомагає це армії. Допомагають армії системне, серйозне фінансування. Тому розчарований я, якщо так сказати, толерантно бюджетом, тому що це не воєнний бюджет. Воєнний бюджет, коли всі воюють. Тому що ти розумієш, якщо кожен на своєму місці, так, якщо ви освіту зменшили, і ми ж мовчимо, ми ж викладачі університету, у нас вже третій рік, у нас суттєве зменшення освіти. У нас вже норма, наприклад, що в вересні викладачам не платяться, хто сумісник. Знову ж таки інформація прийшла, що будуть скорочувати заробітні плати освітянам. І будуть скорочувати і заробітну плату, і скорочувати кількість викладачів. Це окрема історія. Так само я, чесно кажучи, диву даюся цим новим ідеям реформі Міносвіті. Ну, дивіться, я ж теж не в одній країні світу вивчав досвід і приймав участь і в успішних, і, на жаль, неуспішних реформах. Ну, як можна радикальні реформи в соціальній сфері, тобто сфері, де заторкується життя десятків мільйонів людей, це батьки, учні, школярі, студенти, викладачі і так далі, значить, як можна десь в тенетах Міносвіті придумати якусь програму, да, радикальних реформ, почати її зреалізовувати в умовах війни. От як ви її зреалізуєте? Це, дивіться, треба розповісти, навчити, перенавчити, підготувати до цих реформ і так далі. Зараз проєкт урядовий, який Міносвіти розробили, я не знаю, з ким вони його розробляли, значить, він фактично повністю змінює стандарти системи освіти. І, на мою думку, якщо він буде зреалізований, він донищить. У нас всі переїдуть – Польщу, Словаччину, Чуварщину. Це перша історія. В системі сильних університетів є фахові коледжі. Наприклад, НУБІП, де є голова наглядової ради, Бюро ресурсів природокористування, для того, щоб підготувати дітей, особливо в сільській місцевості, маємо 11 структурних підрозділів. Від Мукачева, де це осередок… Золотоноші, осередок, здається, так, ні, у нас на Черкащині немає, у нас на Київщині є, в Німішаєво, на Чернігівщині і так далі. І в таких регіонах, наприклад, як Закарпаття, це взагалі осередок українськості, який ми тримаємо, бо вони в нас в системі університету і так мати Києва знаходяться. Тепер є пропозиція така, що ну передати на місцеві бюджети. Це ж ви знаєте, як хочете закрити, передайте на місцеві ПТУ, бюджети. Так як з профтехосвітою вийшло. Профтехосвіту донищують, давайте ще і ну, колишні техніки ми донищуємо і так далі. Які у вас аргументи? Ми взагалі ж дофінансовуємо, бо вони в системі університету. Навіщо їх викинуть на вулицю? Якщо це викладачі, це, ну, якщо з Черкаси сказати, то такий попадає під ніж Маслівка, вона в Білоцерківському аграрному. До речі, я зустрічався з ректоркою Білоцерківського аграрного, вони молодці, теж займають чітку позицію, вони категорично проти цієї так званої реформи. До речі, і Київська обласна рада прийняла рішення, що вона проти, тому що у них ну, своїх грошей немає. Як же? Тобто не розуміють, якщо їм передати, вони закриють. Це достатньо серйозні витрати. Вони так просто закриють і так далі. Ну, ще одну вам скажу ідею. От там гроші ходять за студентом. Значить, ніби хороша ідея, що ви склали на 200, вам віртуально 50 тисяч гривень. Я склав на 160, значить, у мене там 30 тисяч. І тепер до кого вони прийдуть, скільки прийдуть, скільки грошей принесуть. Ну, ніби так симпатично виглядає. Тепер, що на практиці відбувається? Ну, давайте ми ж ну, об'єктивно скажемо так, як є. Що, на жаль, батьки в силу моди певної і так далі, значить, діти, юристи, економісти, перекладачі, IT, психологи зараз, психіатри і так далі, і так далі. Значить, в більш модні університети, модні напрямки, вони несуть гроші. Значить, наприклад, до нас або до політехнічний інститут, або до будівельників, де сьогодні треба аграрник, треба будівельник, треба інженер, треба металург, треба і так далі. Туди діти з меншими оцінками підуть, да? Значить, менше грошей вони принесуть. Тепер ціна.
агронома ж треба навчити, на поле вивести, техніку треба, лабораторії треба, чи ветеринару і так далі. А юристу, економісту при всій повазі достатньо лекційної зали. Що це означає? Це означає, що діти, які захочуть бути аграрниками чи будівельниками, вони повинні доплачувати батьки за них. Тому що ну, не можна їх підготувати. Або ці заклади закриються. У мене питання, а це хороша ідея чи погана ідея? Звичайно, погана ідея. Значить, я далі не продовжую за цю, як я сказав, що реформа, значить, реформа від новігласів, тому що нас куратор, ну, при всій повазі, віце-прем'єр цифризації Федоров, він веде зараз освіту, міністр освіти, може він чоловік патріотичний, і Шевченка читає, і в окопі сфотографувався. Ну, люди жодного дня не працювали ні в школі, ні в вузі, ніде. І вони ж принципово, коли готують реформу, вони ні з ким не говорять. В їхній команді там люди з подвійним громадянством, з Канади, ще якісь і далі. Тобто українців немає, які знають систему освіти, які працюють в школу, приїдьте, поспілкуйтеся з вчителями, університет поспілкується з студентами, викладачами. Ми вмираємо, переконуємо, як нам зберегти тих студентів, які за кордоном, як школярів, щоб не поїхали, бо там кращі умови. Уже зараз обклали такої кількості тестів, ЄДКІ і так далі, що таке враження, що університетів немає. Я вже мовчу про те, що найстрашніше, що я прочитав, що обговорюється в Міністерстві освіти, взагалі саме прогресивна ідея корпоратизації і майбутньої приватизації вузів. Оце приїхали. Давайте ми ще приватизуємо і призначимо з Києва. Відмінити обрання керівників вузів і так далі. І ми, депутатів деяких фракцій, які розуміють, що останній раз вони одноразові депутати, вони будуть тепер керувати, вони ж вузи забрати, землю навколо вузів забрати, їм же не якість освіти. Дзвонять мені з Міністерства освіти, ви нас критикуєте. Я кажу, так ви ж подумайте про якість освіти. Я ж одний раз не чув, щоб підручники зробити нормальні, щоб технічно лабораторії переоснастити, щоб міжнародні гранти серйозні, щоб ми могли піднести якість освіти. І оцінювати треба університет не по тому, діти з якими оцінками прийшли, а яких випускників і куди працевлаштували, по працевлаштуванню. Якщо люди знаходять хорошу роботу по професії, значить університет потрібний. Якщо ми випускаємо юриста, економіста, який не працює за професією, їх мільйони, значить, по країні, да, чи там дипломата, чи ще когось і так далі, модних професій, і вони не працюють. Значить, є питання, зменшить, замовить, обмежте і так далі, і так далі. У нас же, ви знаєте, що у нас цих модних професій понабралися вузи. От я читаю лекції і зараз захист магістерської дисертації приймаю для державних службовців. Це логічно, бо їм треба знати публічне управління адміністрування. Але в нас в галузі публічного управління адміністрування 132 вузи готують фахівців в галузі публічного адміністрування і так далі. У мене питання. Це нормально? Звичайно, нормально. Тобто тут треба порядок навести, а не руйнувати все, що було, і виганяти викладачів, бо зараз викладачі і вчителі найбільше зло. Тому оцей сегмент, ще раз підкреслюю, що, розумієте, мусять бути фахові люди на своїх посадах, люди, які розуміють, що таке війна. От дві обставини сьогодні дуже важливі. Оце фаховість, ну і патріотичність, зрозуміло, і розуміння обставин. Що, наприклад, якісь речі може за мирних умов і можна було зробити. Ну а зараз як ви це зробите? У мене зараз, я перепрошую, там інтимну таку деталь скажу побутово, да, час від часу там запорізькі родини, бо моя дружина з Запоріжжя, приїжджають до нас на реабілітацію. На реабілітацію і так далі, І я дивлюся, значить, уроки вони. Ну, більшість в Запоріжжі діти, якщо приїжджають до нас, там перший клас потрапляють в навчальний процес. Да? Значить, ну, абсолютно більшість дітей, першокласників, всі ж в онлайні. Треба думати, які можливості зробити. Де можна, звичайно, забрати дітей з онлайну і в живе життя. Де не можна, залишатись. Тобто ми ж, це абсолютно інша система навчання. Ви що хочете, щоб ми в мирних умовах перейшли на онлайн і викинули своїх вчителів? А хто ж буде виховною функцією займатися? Хто буде соціальною комунікацією? Як ми будемо здружувати дітей і так далі? Кого ж ми готуємо? Тобто ми будемо готувати віртуальних, комп'ютеризованих якихось людей, якщо ми повністю заберемо систему комунікації з навчальних закладів. Тому
Я, говорячи ті песимістичні речі про центральний бюджет, сподіваюся, що все-таки на місцевому рівні частина вже прийняла місцеві бюджети, частина не прийняла, що на рівні обласних центрів, на рівні міст, більш адекватно підійдуть до ситуації і зрозуміють, що таке війна, що якісь видатки, які треба забути їх, їх не існує. Обійдемося без бруківки, обійдемося без фонтанів, без концертів і так далі. Значить, нам треба щоб люди вижили, ми ж не кажемо, щоб зажили, вони щасливо вижили і зиму пережили. І, відповідно, леву частину, що ми зекономили, ми перенацілили на Збройні Сили України. Тому що не модно зараз говорити, але ми зрозуміємо, що є проблема. До речі, от ми більше не військовими займаємося, менший фахівець, нема в мене команди, яка би чітко знала. Я вважаю, що це треба дуже фахові люди, які пов'язані з зброєю, обладнанням і так далі. Щоб, не дай Бог, щось тут не приплутати. Ми активно займаємося. Це госпіталі, лікарні. І я вам скажу, що не буду зараз тут критичні речі говорити, але є питання, де треба допомагати тим закладам. А сьогодні це велика кількість закладів, де лікуються, де оздоровлюються, де реабілітуються наші воїни і так далі. Допомагати і допомагати треба. Ще великий шматок. Я вже мовчу про те, що треба не забувати, ми все-таки і Київ, я вважаю, який відносно захищений, і Черкаси, які більш безпечні. Не можемо порівняти з регіонами прифронтовими, і там треба теж показувати, що ми їх не забули. От ми традиційні вже, ми завжди, ви знаєте, що на Святого Миколая ми допомагали по Черкащині, їздили. Зараз ми при всій повазі до Черкащини їдемо на Херсонщину підтримати дітей, що Святий Микола не забуває про дітей Херсонщини чи Харківщини і так далі. Тобто і такі речі є вкрай важливі, бо нам треба ж утримати Україну, яка сьогодні знаходиться в непростій ситуації. Оці моменти такі і моральні, людські, волонтерські, вони вкрай важливі. Тому я думаю, що зроблять висновки місцева влада, і ми подивимося, що місцеві бюджети будуть все-таки більш адекватніші, і не буде критики і пікетів, де останнім часом було, що не бруківка, не стадіони, не там концерти. Можливо, частково ці пікети і спрацюють, Микола Володимирович, я так скажу, тому що треба якось нагадувати про це. Я це підтримую, хоча знову приклад, я київський приклад скажу, що я шокований, це я тільки збираюсь зараз писати, так що тишком-нишком, у чому проблема зараз, що війна, як кажуть, кому війна, а кому, значить, мати рідна, так. Що, дивіться, ж контролю немає. Ні за депутата Верховної Ради. Журналістів не пускають, що небезпечно депутатам. Місцеві депутати, багато з них, як беру приклад Київської міської ради, там вже невідомо, що відбувається. Це ми читаємо, що якийсь депутат там опозиційний знайшовся, він щось написав, ми передивилися і так далі. От я гляну, просто для розуміння вам, от розповідають про мільярд, ще вам скажу про 1 мільярд. Значить, депутати Київської ради, міської всі, до речі, голосували там, як один. Значить, вирішили, що вони багато працюють зараз під час війни, нервуються і так далі. В них було так званий депутатський мільйон. Тобто ви мали приймальну громадську і мільйон. І ви там розписували там Петренко, так, 100 гривень. Є така практика. Так. Я критично ставлюсь, є такі. Значить, зараз вони збільшують до 6 мільйонів. Вже може в 25-му році вибори, значить, треба щось роздати, я не знаю. Ніби 5-6 мільйонів, 6 на 120, уже 720 мільйонів. Тепер у нас була така хитра практика в Києві, я думаю, що в Черкасах немає такої практики, бо депутати місцевих рад на громадські засади, що в Києві ще ми з бюджету, ми кияни, оплачували двох помічників, які постійно працювали. Хтось портфель носив, хтось на машині їздив, депутат міської ради, це ж серйозний чоловік. Київської. Два депутати по 24 тисячі зарплата, теж немаленька, значить, платили. Зараз з індексацією буде 27. Тепер проголосували, що два мало, що ж два чоловіка, буде три. Тобто 3 помножити на 120. Ще масажист, певно, чи щось в такому контексті. 3, значить, на 120 помножити, це ще в нас виходить 360. Да? 360. І якщо просумувати ці гроші, що тільки на депутатів, їхніх помічників і помічниць місті Києві, це майже мільярд. А ми розповідаємо там якийсь, дайте скільки грошей, ми збираємо 100 тисяч, 200 тисяч гривень, пенсіонери чи студенти збирають, а тут ще 1 мільярд. Тому я застерігаю, і звертаюся і до місцевих депутатів Черкащини, які нас дивляться і так далі, що, друзі, серйозне випробування, це ж не іграшки, і вже ж ніби, слава Богу, цей ура
патріотизм, який ми з вами делікатно критикували в попередніх програмах, коли в нас деякі очільники напрямків і інші очільники казали, що ми весною чи літом в Криму будемо купатися і так далі. Я це критикував, тому що не можна, коли ви недосяжні плани і так мовити ставите, тоді відбувається дуже серйозне розчарування людей. Тобто треба реально говорити, що, як я завжди казав, що серйозна надовго війна, бо ворог непростий, непроста ситуація в світі. І так далі, і так далі. І здебільшого від нас самих залежить. Тобто ми сподіваємося на західний світ, і дай Бог, вони будуть допомагати. Але от кожна копійка зекономлена на понти, піар, дурниці, передана в Збройні Сили, вона наближає нас до перемоги. Безперечно. Тому сподіваємося, що цьогорічне бюджетоутворення на місцевому рівні буде в інтересах Збройних сил, в інтересах простих людей, а не в інтересах понтів різних. Микола, до речі, сподіваємося, що так і буде, тим більше, що дуже добре, що нагадали, тому що мені теж таке враження, що дуже багато людей чомусь забули, що в країні війна. Дякувати Богу і ЗСУ, ми знаходимося тут в більш-менш спокійній ситуації, але нагадувати про це треба. Дуже дякую вам за розмову. Думаю, що про культурологічні проекти, про які ми завжди згадували, поговоримо трошки пізніше, коли буде трошечки оптимістичніший настрій. Бажаємо, щоб все було так, як ми, скажімо так, задумали, як ми мріємо, а мріємо ми про перемогу, і тоді вже якось будемо, можливо, більш такими вільними в своїх думках і в діях. Це був Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». На все вам добре, до побачення.